вами Everydancing. І, дорогі друзі, сьогодні я продовжую свою серію інтерв'ю з фіналістами нацвідбору на Євробачення 2026, а моїм вже другим гостем це є соліст Київського національного академічного театру оперети, учасник різноманітних шоу, ну і, звичайно, співак, викладач вокалу і фіналіст нацвідбору містер Вел. Привіт, я містер Вел. Передаю вітання каналу Євроденсінг. Дякую за запитання. Звісно, людей зараз цікавить моя особистість, хто я такий. Повне моє ім'я Валерій Мирошниченко, і я є актором театру оперети. Я працюю вже в цій сфері понад 6 років, виконую різні партії у різних мюзиклах, драматичних виставах. Можливо, деякі глядачі вже бачили мюзикл «Доріан Грей», де я виконував головну партію, «Нотр-Дам де Парі», рок-опера «Моцарт», які проходили в Палаці України. Це основне, чим я займаюся. До моєї особистої творчості я нещодавно створюю свої пісні. В більшості вони є певною рефлексією на якісь обставини, які трапляються зі мною. Вітаю вас, містер Вел. Дякую, що запросили ділитися всім, що вас цікавить. Супер, це прекрасно. Містер Вел, скажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте? Тому що зараз останні дні в Україні це страшні ночі і страшні дні. Як ваші самопочуття? Звісно, коли відбуваються ці жахливі ночі, ти прокидаєшся і задаєш собі питання, взагалі, де ти знаходишся. Дякуєш Богу, що ти живий, тому що, на жаль, мені просто дуже важко читати ці новини. Ти все одно всередині всього цього хаосу. І, звісно, іноді я собі задаю питання, що ти просто вже не можеш так продовжувати далі жити, і це просто неможливо. Енергії немає, ти себе погано почуваєш, але ти дихаєш. Ти дихаєш, і за це ти вже вдячний, і це якось мене підбадьорює і дає мені оце відчуття, що я живий і все. Оце, мені здається, головне. Звісно, проходить день, і вже якось ти відходиш від цих жахливих новин, допомагаєш собі відновитися. Мені дуже сильно допомагає там спортзал, наприклад. Я йду і цю енергію негативну, злість в цей метал віддаю, якось себе мотивую. Важко, звісно, ти просто змушуєш себе щось робити, далі йти і не змінювати свою рутину. Мені здається, це головне. Робити те, що ти завжди робиш. І йти на роботу, йти до залу, готувати їжу собі, якщо це можливо, звісно, тому що світла немає, це важко, але робити якісь такі базові речі, вони мене зараджають, якось гарно вдягнутися. Такі речі, вони відволікають і дають мені можливість почувати себе комфортно. Це правильно, це правильно. Навіть не здивований. Зараз такі часи, так як ви говорите, правильно, треба зробити щось інше, хоч якось відволіктися, тому що так страшні у нас зараз дні. Добре, містер Вел. Дивіться, це інтерв'ю не буде просте, відразу почну говорити, це не буде просто питання-відповідь, а буде маленькі, знаєте, інтерактиви. Розпочнемо відразу з бліцу. Ви готові? Так. Добре, розпочинаємо. Швидко, не задумуючись. Журі чи глядацьке голосування? Журі. Популярність у TikTok чи Spotify? Spotify. Окей. Приспів, що запам'ятовується та чіпляє, чи унікальні куплети? Не знаю, давайте унікальні куплети. Окей. Відкриття чи закриття шоу? Відкриття. Окей. Соло на сцені, чи коли багато декорацій, багато всього, таке, знаєте, динамічне шоу? Не знаю, динамічне шоу. Сцена з великою кількістю реквізиту, чи такий, знаєте, мінімаліст вайбс? Мінімалізм, вайбс теж може бути, енергія може все вирішити теж. Звичайно, це правильно, погоджуюсь з вами. Яка пісня з Євробачення, яка вас змушує танцювати, навіть якщо ви наодинці? Тя. О, вау, цікава відповідь. Артист, якого ви, наприклад, хотіли б запросити в дует. І це не важливо, чи це з України, з Євробачення, чи це з іншого, наприклад, з іншої країни. Звісно, з Джамалою я би заспівав, я б з радістю. Я думаю, у вас може бути така можливість. Так, мені здається, буде, але якщо ми кажемо про... Так, хто там в нас цікавий? Всі цікаві. Мені здається, в принципі, заспівати з будь-яким артистом з Євробачення – це класно. Окей.
Окей, Тому що окей, цікаво. всі круті, вони всі класно виступають, і я завжди надихаюся кожним, хто йде на Євробачення від інших країн. Це класно завжди. Окей, окей. Одне слово, яке описує ваш стиль на сцені. Так, цікаве запитання. Я думаю, що це погляд. Погляд. Мгм. Мгм. Вау, вау, класна відповідь. Дивіться, дуже багато в членниках Євробачення про вас розповідала Джамала. Можливо, вам запам'ятався якийсь такий комплімент, який вас ніби здивував, але вам відклався в голові. Що це було? І це не можливо від Джамали, це можливо від інших людей. Так, так, Саме звісно, від всі артисти, творчі люди сумніваються в собі, але коли така зірка, як Джамала, яка перемогла Євробачення, каже, що ти топ, Я вважаю, що він топ. Я вважаю, що він може бути відкриттям. мені здається, це визнання. Це знаєте, як знаєте, там отримати звання там заслужений артист України чи знаєте народний. От для мене це якось сприймається, типу, так. Це просто коли така досить крута співачка з величезним досвідом, з академічною Це правда. освітою, яка є авторитетом для мене, каже тобі досить гарні слова, такі досить сильні, мені здається, на всю країну. То це мені здається, я показує. розумію, що я на своєму місці, так. Тобто все я роблю Так. правильно. Погоджуюсь з вами. І останнє питання в Бліцу. Хто ваш найбільший конкурент, за вашою думкою, на нацвідборі цього року? Я не розглядаю взагалі якусь конкуренцію, тому що для мене, в принципі, те, що я стою зараз на сцені Євробачення, це перемога. Далі, все, що є, все, що я від себе можу зробити на сьогоднішній день, я роблю. А далі вже вирішить члени журі, звісно, вирішать глядач, який є особливим, так, в плані вони обирають все-таки, хто буде представником країни. Але розумієте, тобто тут з чим порівнювати? З популярністю, наприклад, окей, я програю. З досвідом, вибачте, в мене є великий досвід. Тобто, якщо я не популярний, це не говорить про те, що я сиджу, нічого не роблю. Я Звичайно. кожен майже там 3-4 рази на тиждень виходжу на велику сцену в одному з найкращих театрів України. Граю в досить різні речі, ролі, співаю різну музику, і це, мені здається, дає мені теж пріоритет, певно. Так? Тобто я Звичайно. адаптований під різні умови, різну сцену. І тобто, звісно, там, наприклад, є конкуренти, якщо ми кажемо про конкуренцію, є люди, вже, які представляли Євробачення, звісно, в них є трохи більше досвіду, і вони розуміють, що треба глядачу, наприклад, європейському. Але це вже така історія, все-таки обирає наша країна. І подивимося, мені цікаво, я теж є єврофаном, і мені цікаво спостерігати за тим, що відбувається, які пісні люди анонсують, і розбирати їх, брати до уваги, читати тексти, про що люди співають, що вони хочуть цим сказати. І, звісно, мелодія. Я сам співаю, звісно, так. Дуже багато мені Звичайно. цікаво, як будується у людей от саме музична складова пісні. От якось Ви так. маєте рацію, ви маєте рацію. Навіть те, що ви сказали, що вже є представники попередні, але дивіться, навіть та сама Монокейт, попередньо Катерина Паленко, фронтвумен гурту Ковей, вони прийшли також ноунеймами і перемогли, а там були артисти, які були супервідомі тоді на відборі, тому Так, не так. завжди, скажімо так, відомість грає величезну роль для нацвідбору, тому що українці, дякувати Богу, вибирають серцем, і знаєте, і не просто голосують за популярність. Тому дякую вам, містер Вел, за чудові відповіді, цікаві. Я сподіваюся, глядачі дізнаються щось таке, знаєте, і нове про вас. Добре, містер Вел, дивіться, за вашу особистість, просто хто ви, що ви, я вже не буду питати, тому що ми дивилися на вчениках Євробачення, і ви надсилали мені відео, яке мої глядачі вже дивилися, я також його вставлю в це інтерв'ю. Мені саме цікаво, знаєте, що і багато дуже людей задавали це питання. Через те, що ви, як музичний викладач, у вас багато діток, ви з ними співпрацюєте, чи вони, коли дізналися, що ви фіналістом будете нацвідбору, чи вони вас якось привітали? В більшості мене привітали батьки цих дітей, тому що дітки О, дуже маленькі, вони ще не ага, дуже сильно розуміють, тому що це все-таки окей. там не 4-5 клас, а 1-2, вони Тобто дуже такі малі, маленькі вони ще 6-7 років. так, Мгм. так, не всі розуміють, але деякі знають, звісно, і вони так активно мене підтримують і говорять, нічого собі, наш викладач там буде на Євробаченні, деякі знають. Звісно, дорослі, там у мене є 2 дівчинки, які займаються в мене, це вже 4 клас, вони
вони все розуміють, все знають, і вони дуже пишаються, звісно, своїм викладачем. І мені здається, що це дуже класний приклад, що я їх надихаю, що все можливо в Звичайно. цьому житті. І вони прям, мені здається, після того, як дізналися, стали ще більше хотіти займатися і якось загорілися, і прям так постійно, от дуже активно працюють над своїм голосом і дуже уважні. І це, звісно, класно, це в плюс. Мені здається, також батьки дуже відреагували так серйозно. Вони прям мене. Сказали мені приємні слова і сказали, що ви для нас, для цих діток, герої, тому що ви їх мотивуєте так, і це приємно. Отже, якось так мені б хотілося далі. Працювати, звісно, як викладач, мені це подобається. Це мене якось тримає, знаєте, в сьогоднішніх умовах в балансі. Ці діти вони створюють таку атмосферу, де ти забуваєш про обставини. Тобто, ти в цій енергії, дитячий сміх, Тому пилі, так, плач так, так. по-різному буває. Да. Воно мене реально тримає якось на плаву, інакше я просто б з розуму зійшов, тому що мені важко це все сприймати. Я прокидаюсь, мені хочеться плакати, і ну це боляче, це жах якийсь просто, і воно Звичайно. безкінечно. А от оця робота з дітками, вона мені реально от дає якусь мені цю заряд енергії, і вони мене реально надихають, тому що от саме вони мене повернули до того, що хто я є, про що я хочу Мгм. співати, і можливо навіть змотивували написати пісні, які там я зараз хочу створювати, тому що я активно розвивав до початку. Війни, яка в мене ще почалася там в 2014 році, але оце розвивав себе як композитор, автор, так. А далі, коли вже почав працювати в театрі, потім почався карантин, війна, якось воно все мене трохи відволікало, і я якось загубився. А зараз я от Мгм. відновлюю, але. Ну, незважаючи на все, оцей досвід, який я отримав за цей час в школі з дітками, там я працюю в театрі, мені здається, воно сформувало в мені такого професіонала. Тобто я йду не від популярності, тобто деякі йдуть спочатку напрацьовують собі популярність, так як соцмережі розвивають, і потроху виводять себе на велику сцену. А я спочатку як оцей досвід здобув і вже став професіоналом, і зараз вже можу вийти на сцену як от сформований артист. І мені здається, це Прекрасно. цікаво. Так, це прекрасно. І взагалі діти це позитивні, знаєте, такі маленькі люди, які дають нам усю енергію, так як ви говорите. А також дуже чудово, що вас саме також батьки підтримали. Тому що, знаєте, з обох боків, тобто, знаєте, з меншого покоління і з такого дорослого, така підтримка завжди важлива. І класно, так як ви сказали, що коли дітки побачили, що ви вже на такому, навіть не дітки, більше батьки, можливо, побачили вас, що ви на такому великому конкурсі, це, звичайно, дає і їм зрозуміти, що наш викладач, скажімо так, а може. Ну, Добре. ще додам, дітки ці завжди приходять до мене на вистави. Тобто є у нас якісь дитячі вистави, але якісь там для сімейного перегляду, вони завжди приходять до мене, тобто підтримують, квіти мені дарують. І це якийсь такий просто фантастичний вайб. Мені це дуже приємно, коли таке відбувається, що вони спостерігають, слідкують за моєю творчістю і надихаються теж цим. І це дуже важливо, адже правда. вони мають теж зростати от в цих умовах і бачити приклад. І мені Мгм. здається, що я для них дуже добрий приклад, і що все можливо, треба вірити в себе, працювати над собою, тому що просто там співати нотки, пісеньки це недостатньо. Звісно, треба якось Це правда. бачити, чимось надихатися. Це правда, І це класно, правильні що речі є говорите. реальний приклад. Знаєте, що є реальний приклад. Тобто вони дивляться не в телевізорі десь, що там хтось там, я колись там. Ні, вони дивляться реально на свого вчителя, який теж артист. І Звичайно, це, я і вам це не класно, рацію. мені здається. Добре, переходимо до першого нашого інтерактиву. Це колеса, зараз вам покажу його, які я приготував спеціально для вас з темами. Там ми виберемо тільки 3 питання, але щоб було цікавіше також для глядача, ми зробимо не просто, знаєте, питання-відповідь, а щоб був якийсь інтерактив також, щоб глядач бачив, скажімо так, що я не беру питання з голови, а також вибираю з чогось. Тобто, давайте, я його крутану, скажімо так. На жаль, ми робимо інтерв'ю онлайн, тому, скажімо, прийдеться мені крутити. Ага. Добре, дивимося, що тут у нас випало. Образ ідентичність, питання номер 3. Чи є щось у вас, що ви свідомо не показуєте на публіці?
Так, треба подумати. Я, в принципі, намагаюсь бути щирим, ну, тобто справжнім, а, але, ну, наприклад, ну, там, знаю, особисті якісь речі там стосовно своєї родини, там, своїх, не знаю, якісь там стосунків, тобто, ну, мені це не я так зростав, мої батьки ніколи не виносили якісь там ссори, наприклад, так, або свої стосунки на публіку. І мені здається, що це якось і на мене вплинуло. Я не дуже люблю спілкуватися про того, ну, про те, в яких там відносинах люди, які у них там стосунки. Тобто От відокремлюєте щось роботу від, скажімо так, о, сімейного супер, ви життя, класно сімейного сказали. Так, побуту. так, от це є робота, є якесь власне життя. Мені здається, це от окремі речі. І коли це починається змішуватися, мені трохи не подобається, тому що це завжди якийсь срач або Мгм. щось ще. І це мені здається, ну цей бруд мені не дуже подобається. Ви маєте Я рацію. намагаюся завжди якось тримати ці речі окремо. Ем, і навіть на роботі не заводити якісь такі теж відносини з колегами, наприклад, так? Тому що мені здається, це руйнує якусь оцю Кордони оці. концепцію, так, оцю Мгм. концепцію роботи, оці субординацію, так, от все-таки ми колеги, звісно, ми класно там спілкуємося, ходимо разом кудись відпочивати, але там особисте життя, робота це там різні речі, мені Розумію. Тобто здається. ви тримаєте таку позицію, як work-life balance, тобто де робота залишається на роботі, а життя, якби приватне життя залишається, скажімо так, для себе. Ну, звісно, так що, ну, мені так просто комфортно. І так мене Розумію. просто виховували. Мене так Мгм. виховували. Розумію, погоджуюсь, приймається. Дивіться, звичайно ж, ми зібралися для того, щоб ще поговорити про вашу пісню. Тобто, це знаєте, неодноразовий фактор, який ми хочемо поляризувати, тобто ваш трек і в маси, і не тільки для української, а для іноземної аудиторії, яка також береться те інтерв'ю. Тому перше моє запитання саме про ваш трек для нас відбору. З якої точки емоції розпочалася саме ваша пісня? От, наприклад, можливо, у вас був якийсь імпульс всередині, і трек Мгм. зробився. Або, наприклад, ви почули, не знаю, якусь мелодію, і це або прокинулися, і ця мелодія у вас була в голові, або зі слова почалося. Мгм. Ще влітку, там це був вже кінець сезону театрального. Я був в театрі, і у мене виникла така цікава фраза. Я спілкувався з дитиною, і вона грала там в одну гру дитячу, і я щось запитав її про сенс цієї гри, і вона мені так щось цікаво відповіла, але ну, тобто далі я докрутив цю фразу. І з'явилася от цікава, як фраза, да, мені здається, дуже дуже проста, але досить якась така сильна і мені здається влучна. Далі я там щось докрутив, думав. Я завжди якісь імпровізую, там акорди роблю, щось це якісь мелодії. Тобто у мене на диктофоні там їх дуже багато, десь там 500-700, я не знаю. То просто якісь там імпровізації, Ого. мелодії, акорди, я потім там переслухаю, о, класний там акорд, класна історія, можна якось з цим гратися. Ну, якось і забув. А воно на цьому і закінчилося. А потім я поїхав до Одеси відпочивати влітку і сидів на балконі, пив каву. І чому рефлексував з приводу обставин, те, що відбувається зі мною в світі, як я це сприймаю, як це відчуваю. От просто сидів про це, думав і вирішив зафіксувати свої думки у вірш. Тобто, от іноді там якісь намагаюся створювати вірші, там щось, ну, які потім далі вони можуть перейти в музику, наприклад. Мгм. От, і я створив цікаву таку ідею, рими пішли, і далі вже думаю, класна якась така ідея для пісні, мені здається, досить цікава. Вона описує все-таки не те, що відбувається виключно в нашій країні, а в принципі все, що відбувається в світі. От це Мгм. мій погляд на от обставини, на сучасний от світ. Ну, так. Так, звісно, протягом року так сталося, що там прочитав досить цікаві книжки, які теж на мене повпливали, і, можливо, навіть дали мені цей імпульс для оцієї думки.
Мгм. Мені дуже там подобається, там для себе відкрив, наприклад, там антиутопії. Та, це цікавий жанр, дуже такий важкий, Так, це агресивний, правда. але мені здається, через нього можна от саме там спостерігати і для себе давати відповіді все, що відбувається в світі, як суспільство думає, де є якісь там як це неідеальність нашого світу, так? І для себе просто от знімати ці якісь рожеві окуляри і усвідомлювати, ну що так відбувається, от такий світ. То ми все одно маємо його любити. Ми маємо все одно якось себе мотивувати, жити, і от навіть в цьому всьому створювати щось, да, знаходити себе. От, і от у цей момент мені захотілося зафіксувати. І ці книжки на мене повпливали. Якось був момент, і це так було цікаво. Тобто, я думаю про антиутопію, а блакитне небо, тобто я каву п'ю, і оцей якийсь такий сюр трохи мені сподобався. Я це люблю, щось таке досить цікаве. Іноді приходять такі думки, небо було чисте, знаєте, немає нічого, от світить сонце, і от якісь такі цікаві думки до мене прийшли. Я сам був в шоці, типу, там читаю, нічого собі. Я потім почав аналізувати цей текст. Іноді просто не задумуєшся, ти пишеш ці рядочки і не задумуєшся. Мгм. Якось воно само йде, а потім я вже, що це може значити? А це. І такий для себе, це якось трохи мене чомусь там відтіняє до якоїсь цієї книжки, яку там десь прочитав наприкінці там зими, там чи ще щось. Воно так якось працює. Оце мені Мгм. здається, мене якось воно збудило і створилось цей текст. Потім я Окей. повернувся до Києва, і і це був. Ну, були вже якісь там акорди, думав, треба попрацювати, мені цікаво. Але от була оця думка, так, акорди і досить така серйозна тематика, мені здалося. І це було 1 вересня, якраз ми там з подругою їхали з першого дзвоника зі школи. У таксі вирішили відмітити це свято, поїхати там поснідати, пообідати, вибачаюсь, пообідати, так. І щось ми їхали і ми розмовляли про цей текст, про акорди, про якісь там мелодії. А ще в мене була така там мелодія, там була саме в гармонії цікава. Та? І ми щось їхали, думали, слухай, говорю, так цікаво, мені здається, що можна з цим якось попрацювати. І ми це вирішили, слухай, давай це допишемо і подамося на Євробачення. Ну, тому що от мені здалося, що от саме концепція тексту от досить така сильна. Ну от цікава. Вона може бути розглянута не тільки там, наприклад, е, в нашій країні, а вона вже більш така На масштабна. міжнародній Ну, арені, тобто. так, Мгм. так, так. І може бути зрозуміла саме от в міжнародній арені. І, і в цей же день я повернувся додому, і у мене вже з'явилася мелодія, от мелодія куплетів. Тому що плюс-мінус приспів вже в мене так намальовувався. Тобто почалася вже вибудовуватися цікава форма, так? І от за 2 дні вже з'явилася така демка, з Окей, якою можна окей. було далі працювати. От, так. Ну, І, ви відразу відповіли на моє друге питання. Вони хотів запитати, да. як ви зрозуміли, що трек готовий вже не тільки для слухача, а для Євробачення, тому зрозуміли, тобто після, скажімо так, обідньої перерви з подругою, так, ви зрозуміли, що вже трек готовий не тільки бути для слухача українського, але й для, скажімо так, конкурсу або чогось більшого. Ні, дивіться, спробувати підготувати трек і потім його подати це різні речі. Тобто Мгм. змотивувати себе чимось це важливо. Тобто для мене це така Звичайно. мотивація. А яка мотивація? Якщо ми це Євробачення, то ти розумієш, що якість цього треку має відповідати. Ну давайте чесно, я ж все-таки такий з академічною освітою, так працюю в театрі. Тобто я усвідомлюю, що пісня, яку ти подаєш на Євробачення, це має бути щось досить оригінальне, цікаве і Звичайно. відповідати рівню. Тобто я просто так би не подав трек, якщо я розумів, що він там не відповідає чомусь, так, і якийсь там досить примітивний. О, це Ні, дуже тобто, важливі слова. так. І протягом цього там часу, десь за місяць, там півтора, я працював активно над цим треком. Я допрацьовував кожну ноту, я допрацьовував кожен звук. Тобто я ходив, там, звертався до друзів, ми з ними там спілкувалися про це, працювали. Я переписував 3 рази вокал, тому що я аналізував кожний свій вокал, і мені не подобалося. Тобто мені не подобається якість вокалу, мені не подобається фрази, як будуються. Мені треба переписати. А тут
тут закінчення якесь дивне я обробив, а мені хотілося думку довести до кінця, або ще щось. А тут по балансу мені не подобається, зараз треба перероблювати. Тут таке слово, якесь кострубате, ну щось мені теж не подобається. Да? Розумію. Воно Мені не подобається, що звучить. ви прям так підійшли цілком, знаєте, так, серйозно до цього. Тому що іноді Ну, тому артисти що підходять і таке, знаєте, трактується просто як популяризація із себе. Ні, ну дивіться, я не розглядаю зараз цим конкурс для популяризації або якихось там заробітку, або ще щось. В принципі, в мене є робота. Я працюю в театрі, в школі. В принципі, ну можна, звісно, більше заробляти, але тобто я себе якось там забезпечую, і мені достатньо. Моя творчість це виключно ця мій. Можливо, мені б хотілося бути там великим якимось артистом, але ну давайте чесно, в мене поки немає альбому. Але наприклад, у мене не стояло задачі там працювати над альбомом. Тобто в мене є робота, яка віднімає дуже багато часу, і коли в мене є час створювати щось твоє, я намагаюся приділяти цьому увагу і розвивати. Вже от завдяки цієї роботи, тому досвіду. От і також з цією піснею. Тобто я розумію, що пісня цікава, вона може бути. Вона може пройти, не пройти, але оцей сам момент, коли ти подаєш заявку, тобто ти відчуваєш, що ти от готовий подати заявку на Євробачення. І я оце відчув, що тому що півроку, наприклад, тому я взагалі не уявляв, що я колись зможу там от щось таке створити і подати на Євробачення. Це якось для мене було поза моїх там, наприклад, очікувань, можливостей, не знаю. Якось я розумію, що треба якусь класну пісню. Десь Так, там це має бути купляти. внутрішньо, артист має бути готовий до цього. Щоб не просто подати, Так, знаєте, так. я так хочу, а саме, щоб бути готовим. От тоді воно працює. От, і знаєте, я коли от вже закінчив цю пісню і зрозумів, що от я готовий от спробувати і подати свою заявку. І я от відпустив, я подав, і я такий вау, я це зробив. Це так мене змотивувало. Ну тому що це може дати мені якийсь такий новий імпульс, так, нове натхнення, досвід, знайомства якісь цікаві. Навіть те, що Звичайно. от зараз там я з Джамалою спілкуюся, ну це ж взагалі вау, вона мені голосові запише Валера, тут треба допрацювати, переробити, там ще щось. Ну вау, це супер. І коли мені відповіли, я вже там відправив, ну чекав, якось мені б хотілося, звісно, але чомусь довго не відповідали. Тобто це відбувається так тобто не так швидко. І вже в останній там момент, я так розумію, там за тиждень оце до прослуховувань всім відповіли. І тобто і так відбулося. І от коли я вийшов вже на сцену на цвітбору, тобто на прослуховування, так. А знаєте, що я відчув? Я відчув, що я реально готовий. Тобто, я, звісно, хвилювався. Ну, ми всі хвилюємося, тому що це Це все-таки нормально. це не аудиторія, то сидить Джамала, сидить Герман, який є так головним І ще режисером. єврофани, які прийшли. Так, єврофани, які, вибачте, подорожують з Євробаченням. І, ну, слухайте, мені так сподобалася вся ідея з єврофанами. Знаєте, це створило, тому що це створило умови концерту. От розумієте, є якась аудиторія, публіка, тобто є на кого працювати. І яка тебе оце... оцінює Так. відразу. Тому що не просто ж Так, були і- прослуховування, що вони посиділи і послухали, а тут же були також відразу оцінки. Ви правильно кажете. Так. І мені це сподобалося, що я от співав для когось. От не для 2-3 людей, якась була публіка, і слухайте, мені сподобалося, якась така класна була атмосфера. І я вийшов, і я відчув, що я артист, я працюю на сцені. От я вийшов на сцену. Да, я хвилююсь, але я знаю, що мені робити тут. Ну, тобто я зразу автоматично включаюсь, це просто воно вже машинально так механічно працює. Я вже маю цей досвід там в театрі, в Палаці України виступав, і все постійно виходжу, і воно якось автоматично. Тобто в мене немає якогось такого вже комплексу, ось щось, що мені робити тут. Тобто зразу я розумію, що я роблю, я там як міг підготував там своє виконання наживо. Тобто все, як говорить Джамала, так. це внутрішній ресурс. Якщо ви не готові, то краще не йти. Знаєте, це навіть не те, щоб опозорити себе, але треба бути готовим якби по кожному пунктику. Бо Джамала завжди говорить не тільки в щоденниках Євробачення, а загально вона завжди говорила, як була суддєю ще, що якщо ти не готовий по всіх пунктах, краще не йти.
І це я також загалом впевнений, тому що ти представляєш не себе, а країну. І в цьому різниця Так, артисти, так, так. на жаль, це забувають. Ти не йдеш представляти себе, це не конкурс, наприклад, внутрішній в країні, а міжнародний, де ти країну представляєш. І тоді, так як ви говорите, іноді ноунейми перемагають, тому що у них більше думка не за себе, знаєте, прийти себе прорекламувати, показати просто свою творчість, а в них навіть інша просто думка, знаєте, не просто щоб показати і цифри собі зібрати. Скажіть, будь ласка, які ви меседжі вклали саме в назву пісні? І чому саме така назва? Знаєте, я не говорю про текст пісні, знаєте, про саму пісню, Ага. а саме назва. Ну, я вже говорив про те, дякую за запитання. Це цікаве, тому що я вже говорив там в деяких інтерв'ю, що пісня пронизана якоюсь такою думкою про боротьбу між дією або підкоренням. Тобто це активна дія або пасивна дія. Тобто do – це активна форма дієслова, так, в англійській мові, а done – це от третя форма вже пасивна. Тобто є дія, яка або ти дієш, або за тебе діють. Тобто, або ти створюєш свій там шлях особистий, працюєш над собою, або там знаєш, шукаєш себе, або за тебе вирішує хтось інший. Тобто, Вау, от це, така але більш знаєте, дуже класне порівняння, така аксіома. Вау, такого, якщо чесно, принаймні на моїй, я правильно пам'ятаю, такого ще не було. Мене просто, знаєте, саме зацікавила назва, тому що я думаю так, це або, просто не знаючи вас як людину, я думаю так, це або просто назва, знаєте, наприклад, рядок з пісні взятий, або це якийсь такий, знаєте, більше глибший меседж. Ну, це мене тепер ще більше зацікавило, і думаю, глядача також. мені б хотілося от саме якось не тільки там якось назвати пісню, а от саме подумати, як вона от як сенс пісні може от відповідати назві. І от цей, мені здається, головна історія, типу, ти або ти працюєш над. Не працюєш так, ти створюєш своє життя, або його створюють за тебе. Саме от, можливо, так будемо називати. От саме do or done, мені здається, дуже класно відображає саме оцю складову мого сенсу, який є, в принципі, дуже важливий і основний в моїй пісні. Супер, класна відповідь. Добре, переходимо до ще раз колеса. Тут буде питання цікавіше, тому що називається тема Євробачення «Що, якщо що?». Тобто, це, знаєте, така тема із питаннями, коли щось відбувається на Євробаченні. Тому що, наприклад, дуже часто артисти, приїжджаючи на Євробачення, не усвідомлюють, що може щось статися на їх виступі. Добре, бачу питання номер 5. А питання номер 5 у нас звучить так. Містер Вел, ви бачите, що у залі є плакат. Питання просто саме для вас ніби потрапило. Ви бачите, що у залі є плакат, який тримає фанат з дуже смішним меседжем про вас. Саме про вас, не про пісню. Як ви будете реагувати, чи просто побачите, посмієтеся і далі будете виступати? Дивіться, але питання я ж тільки приб'ю, питання було одне з мемом і потрапило саме до вас. Дякую за питання, дуже цікаво, тому що такий досвід в мене теж вже був. Дивіться, я працюю в театрі, і в мене є мої там подруги, які вони постійно підтримують мене, приходять на мої вистави. А ви розумієте, це академічний театр, там люди приходять, так, там вони там в красивих сукнях, там чоловіки гарно теж тягнуті, а вони просто сидять в першому ряду завжди. От у них є така традиція, вони заздалегідь купують квитки. І останнім часом, коли якісь там у нас концерти відбуваються, там новорічні концерти, там і ще якісь. Там, де відкриття сезону, закриття, вони стали робити якісь от такі цікаві речі. Наприклад, вони зробили, я не знаю, де вони це знайшли, я не знаю, як це називається, такий екранчик, який програмується через телефон, і там пишуться різні речі, воно дуже світить так яскраво. Це можна нам теж таке? Завжди на що хорошо. Воно десь лежить, мені подарували потім. І вони там «Містер Вел суперстар», там ще чи щось там наш там переможець. І після цього ж Євробачення там ж почалося оці всі історії, вони приходять постійно з цими плакатами, так дуже креативними. Причому не просто там на щось написано, а вже воно горить. І це бачать всі. От ми виходимо на сцену, співаємо якусь останню пісню, або там ще щось. Я співаю, і це відбувається. Тобто цей плакат горить. І, звісно, я там намагаюся якось себе тримати, щоб там
не посміятися або якось Звичайно. реагувати. Тобто, але ну це теж прикольний досвід, тому що такого не було, наприклад, у мене раніше. І зараз це така адаптація, мені здається, до різних умов. І таке вже якось дуже цікаве. Ну, мені дуже приємно, що це відбувається. То це велика підтримка, звісно. Мгм. І так, але от таке вже було в мене, і я вважаю, що це прям дуже так, що співпало це у нас зараз. Це правильно. А скажіть, ще, будь ласка, дивіться, також задаються часто питання, я буду всім учасникам задавати, яким я буду мати інтерв'ю з нашими фіналістами. І ви вже на сцені Євробачення. І дуже часто буває, це було і у Джамали також, і у інших учасників Євробачення, хтось вибігає на сцену і перешкоджає у виступі під час лайв-шоу. Як Угу. себе поводити? Якщо ну там, наприклад, якось питання, якщо таке відбувається, ну, по-перше, маємо усвідомлювати момент, ця ж людина може і на тебе напригнути, так? Ну, це теж може бути. І якщо Звичайно. людина, наприклад, не чіпає тебе, звісно, робити вигляд, що нічого не відбувається. Ну, от просто нічого Мгм. не Це відбувається, ти професійно, так. продовжуєш далі робити свою місію, співати, все. Е, Це головне. Якщо там, наприклад, людина вже чіпає тебе, то звісно, тут вже ну ж ти не можеш нічого зробити. Тобто, звісно, там відштовхнути якось або там відійти, намагатися там змінити локацію. Якщо це можливо, звісно, якось щоб там, наприклад, камера відійшла від цього моменту. Завжди є охорона, вони швидко реагують. Я думаю, що вони не завжди такого не було, щоб допустили, щоб когось там чіпали, але щось мені здається відбувалося, так? Колись таке щось сталося там, Так, чи так, це було співачкою Німеччина, з наприклад, Великої так? Британії. В Великої Британії в неї вихватили мікрофон, забрали. Так, таке було. Головне просто далі бути на сцені, шукати альтернативні рішення, наприклад, там імпровізувати, так, там якось імпровізувати. Ну, це правда, правда. Це відбувається, наприклад, у мене таке вже не там хтось не перешкоджав мені, але, наприклад, я там падав на сцені, неодноразово було таке в мене. Слизька підлога була, я в Палаці України співаю, у мене така досить активна пісня, я бігаю по сцені і просто чимось там, не знаю, намастили підлогу, і я так оп, і поїхав, і впав, Мгм. але, типу, далі робив вигляд, що нічого відбулося, мікрофон в руці, далі співаю. Або в мене там, наприклад, порвалося повністю штани ззаді, і це було теж так досить. Це була вистава навіть, тобто це не один виступ. Тобто я грав виставу, там у мене драматична історія, там на сцені я роблю якісь серйозні І тут речі, а в така мене просто, ситуація. вибачте, я не можу розвернутися, тому що в мене там порвані штани ззаді, розумієте? А я намагаюся якось там вже, щоб люди не побачили, імпровізувати, тобто змінювати свою мізансцену, так? Там не повертатися, а якось інакше діяти. Теж було такі речі, вони закаляють, звісно, дають цей Звичайно, досвід. Ну, головне просто робити свою справу. Все. Ну, ти нічого не це можеш правильно. зробити, Це як дуже просто професійно. Мгм. продовжувати. Так. І знаєте, чому я це питаю? Тому що на Євробаченні ніхто не застрахований ні від чого. Тобто може все бути, але треба також варто пам'ятати, тому що ми, як єврофани, ми це знаємо, тому що ми буваємо на лайв-шоу. І так завжди є охорона, як ви говорите. А по-друге, є право ще раз виступити. Тобто це можливість перезаписати ще раз для журі шоу, тобто не свій виступ. Тому я просто Це хотів я не нагадати знав, це цікаво, дякую. Добре, містер Вел. Тепер переходимо, скажімо так, до ще цікавішого. Я запитав наших представників України на Євробаченні 2000, знаєте, там, років 22-25, дитячого. Кому ви хотіли задати питання саме з наших фіналістів? І зараз Дзюнька захотіла задати вам питання. А отже, слухаємо. Питання звучить так. Привіт, мене звати Злата Дзюнька. Я представляла Україну на дитячому Євробаченні у 2022 році. Насамперед хочу передати вітання каналу Євроденсін. А до вас в мене є одне невеличке питання. Уявіть, що вам дали завдання опанувати один інструмент. І ви можете вибрати лише один і той інструмент, на якому ви не вмієте грати. Ось, що це буде за інструмент і чому взагалі такий вибір інструменту? Чому? Який інструмент?
Цікаве запитання. У мене завжди от було бажання з дитинства грати на скрипці, але чомусь так сталося, що я вчився на фортепіано, і там, де я був, не було вчителя зі скрипки. От, і я, звісно, займався фортепіано, але дивився там на струнні інструменти, мені завжди подобалося оце звучання, оце, Мгм. знаєте, з смичком щось грати. Далі я вже зрозумів, що мені більше подобається віолончель. Може, коли я буду ще доросліший, мені буде подобатися вже контрабас, я не знаю, якось там якось змінює, знаєш, мутація голосу, і тоді ти мутує тембр, знаєте, струнного інструменту. От, ну, скрипка, от мені здається, мені б хотілося спробувати. Я навіть трохи намагався, коли там була вже там можливість, але не вмію, звісно, грати. Але б хотів спробувати от саме ось щось там. Але це дуже важко, звісно, це дуже важко. Звичайно, Але новий інструмент, да-да-да, особливо в дорослому віці, це, знаєте, важко вже так відразу пройти, навчитися, тому що дітки, знаєте, вони ще маленькі, вони просто як губка беруть цю всю інформацію, знаєте, а вже дорослішому, на жаль, важко, бо є багато, знаєте, інших проблем, інших ситуацій. Так, так, так. От я б хотів спробувати, якщо б треба було якусь мелодію на скрипці. Але є, звісно, вирогідність того, що це буде така фальш, але, звісно, будемо. Тому що там дуже так, там, ну, ви розумієте, там немає цих як вони, октав, цих, так? На Так, гітарі, так, так. наприклад, все є на слух. Тобто ти маєш от прям чути кожну ноту, і це абсолютність. Оце класно, це розвиває, по-перше, дуже класно слух. Звичайно, Скрипка. особливо як для От, музикантів і артистів, це важливо. Це важливо. Класна так. відповідь, дякую. Я думаю, що ви більше, знаєте, підете в щось таке, знаєте, більше ліричніше, я там не знаю, можливо, якісь там, не знаю, якась там арфа, знаєте, або якісь там духові. А тут окей, окей, цікава відповідь. Пробував, так, духові, і щось мені не сподобалося. Окей, Я це знаю, окей. воно класно звучить, але самому мені це щось не дуже. Дивіться, ви вже сказали про меседж пісні, саме назви треку. А про що ваша пісня, щоб ви хотіли донести українському глядачу і іноземному? Дякую за запитання. По-перше, ну, пісня підіймає питання взагалі сучасних цінностей. Взагалі, що формує зараз людину, мене, як ці цінності змінюються в умовах, в яких ми знаходимося. Мене це турбує, тому що, наприклад, я з невеличкого селища, так, і цінності, які формували мені в дитинстві, вони з часом почали змінюватися. Чому? Тому що я зрозумів, що мені воно якось не імпонує. Тобто в умовах, в яких я хочу бути, в суспільстві, в якому мені б хотілося формувати себе як людину, артиста, взагалі людину, ну, як професіонала, тобто воно якось чомусь не співпадало. Отже, і для мене це завжди було важливе питання, що я був щось змінювати в собі, так, якось дивитися по-іншому на цей світ, щоб бути от дотичним до тих умов, в яких мені б хотілося бути. Не таким Мартін Іден трохи. От і звісно, в пісні піднімається питання взагалі, які цінності домінують зараз? Тобто, які є наслідки, так, за те, що людина зараз робить, створює, як вона думає, навіть якщо вона нічого не робить, як це впливає, так? І ну, це завжди таке цікаве для мене філософське питання, саме хто я в цьому світі, як я його бачу, от і про це йде і пісня. Тобто тут там є багато таких фраз, вони різні, і вони відсилають там, до мого дитинства, наприклад, і до мого там якогось досвіду там історичного, хто я такий, так, хто мої батьки, який досвід вони отримували, хто так, що вони пройшли, як воно зараз працює, чому саме зараз от це відбувається, а може ми Мгм. чогось не навчились, чому ми знову повторяємо, чому знову цей світ має проблеми, так, ну, якось мені оці там дуже багато питань, і на які я шукаю відповіді для себе, і воно мене і ну, надихає, адже через це я там і створюю музику, от це якась оця енергія цих питань, вона дає мені поштовх на створення композиції. От, і звісно,
я себе намагаюся завжди от якось теж мотивувати. Ну, і завжди багато думаю про те, як мені діяти, так? От саме, що мені робити, чи правильно я йду, чи правильно я зробив так. Тому що, наприклад, коли я покинув своє селище, в мене дуже було ну, на мене хейту з приводу там моїх, наприклад, однолітків, що якийсь там предатель, що я предав, тобто я в своїй країні живу, хочу отримати свій диплом, наприклад. Отже, я ще був маленький, тобто, ну. Моя там психіка, наприклад, ще не сформувалася до кінця, а вже тут таке відбувається, як воно на мене впливає, чи я правильно дію, чи неправильно, прислуховуюсь до тих, чи це вірно, чи не вірно. І оці постійні оці коливання, питання і піднімаються в цій пісні. Окей. І оцей хаос постійний, і як в цьому хаосі просто залишитися собою, залишитися людиною, зберегти себе, оце з якусь свою внутрішню енергію, ми можемо назвати як своє внутрішнє світло, от бути просто залишитися от собою дуже важливо для мене особисто. Але от саме в цих умовах, які зараз відбуваються в світі. Розумію, розумію. Ну, А який важка тема, звісно. важливий момент саме для вас в пісні? Важливий момент, ну, оце дія, оця активна або пасивна дія. Тобто, Мгм. от мені здається, вона і наштовхує, от і може наштовхнути європейську аудиторію якось все-таки не закривати очі від того, що відбувається в світі, і аналізуючи там сьогоднішні тенденції, якось можливо змінювати свій підхід до життя. От. Окей, окей. Тому що, ну, класно, ми там створюємо собі якісь умови, в них живемо, але ну, на жаль, от сам за себе зараз не працює. Ми вже бачимо це, так? Тобто якась оця об'єднаність, якась оця загальна віра ну, може якось наштовхнути нас змінюватися і все-таки вирішувати ці ну, важливі проблеми, які зараз відбуваються в світі. Ну, давайте чесно, не тільки ми там зараз живемо в умовах жахливих, але вже ми ж бачимо, що відбувається. Отже, і мене це Звичайно. дуже сильно лякає, тому що я творча людина, я хочу бачити якусь оцю ну, позитивну атмосферу, так, те, що мене буде розвивати, я буду брати приклад. А в мене немає зараз чого брати приклади, тому що, наприклад, ну, це мене лякає більш, ви знаєте, чим надихає. От і звісно, Мгм. ці думки, ну я не можу про щось інше зараз говорити, тому що ну я про це думаю дуже багато. Давайте чесно, Звичайно, прокидаюся і про це думаю. І звісно, я про це і співаю. Ну тобто, звичайно, якось так. я розумію. Тобто якийсь стан внутрішній, таке воно і виходить в піснях. Так, але звісно, намагаюся це робити засобами ну, там, такими сучасними моментами, тобто звуками, мелодіями, щоб це не було якось агресивно. Тобто ну, мені не хочеться комусь чомусь там доказувати. Ні. Тобто це Звичайно. виключно моє бачення, моя думка, вона може з кимось співпадати, з кимось ні. Але можливо, от просто хтось почує цю пісню і такий собі задасть питання. От знаєте, питання, а що я роблю в цьому житті? Хто я? Ну, хто я Мгм. такий? Що мене якось надихає, а Це що мене правильно. лякає, що мене. І от якась людина може от задати собі оці питання, досить прості, але дуже важливі. Це Так? правильно. От. І не зважаючи, там, це українець, чи це інша людина з іншої країни, за океаном. Наприклад, в мене є близька подруга, яка дуже для мене особлива, важлива. Вона ще з Луганську, вона переїхала до Нью-Йорку багато років тому. Ми не бачимося вже понад 10 років, але постійно спілкуємося, обговорюємо. Вона дуже творча особистість, вона має шалений талант, вона малює дуже цікаві картини, створює музику, і я в їй, звісно, відсилав цю пісню. І вона сказала, ти настільки влучно, тобто вона знає там англійську мову, звісно, добре, в неї якісь там є там друзі, які можуть оцінити теж. От вона послухала цю пісню, сказала, що ти дуже влучно описав взагалі сьогодення в цьому світі. І от мені було цікаво це почути, тому що вона не живе в умовах, в яких я,
Тому що більшість людей можуть це сприймати як о, ну там в країні йде війна, і він про це співає. Ну я не співаю виключно там про мою країну. Ні. Це в загальному контексті. Мені важливо підняти питання на більш широку аудиторію, тобто вийти за свої кордони. Але все таки більш ну, така поетична історія, тобто це немає якогось там до якихось так там я хочу змінити світ чи ще ні. Там просто якісь такі думки, вони більш так в Римі, тобто це більш така артова історія, в Це якій більше можна от філософічно. знайти якісь цікаві думки, ідеї, і якось почати сприймати цей світ через такі свої фантазії. Так, можливо, щось комусь там щось зрезонує, і люди почнуть інакше сприймати, думати і змінювати себе. Мені б Розумію. хотілося, щоб Добре, Так, щоб вже не якось. затримувати також вас, щоб не марнувати ваш час, скажімо так. А Скажіть мені мені, будь дуже ласка, приємно з вами спілкуватися. О, Я іноді дякую. дуже багато можу говорити і лити. Дайте мені Це вже мікрофон, буде, знаєте, камеру і все. Це буде не інтерв'ю, це вже буде фільм містера Вела. І добре, і останнє. Це питання від глядачів. Я попросив своїх глядачів задати питання містеру Велу. Що б ви хотіли запитати у нього, якби ви мали можливість з ним поговорити? Вибрав 3 короткі питання, тому і такі короткі відповіді від вас очікую. Перше. Що б зробив містер Вел після перемоги на нацвідборі? Я пішов би працювати далі в школу за розкладом, тому що це моя заробітна плата, і я маю це робити, звісно. За щось жити треба, тому що я ж не збираю якісь гонорари зараз від Ну так. участі. Це правда. Чи бачив містер Вел меми про себе в євробаченських спільнотах? І як він до цього ставиться? Позитивно, дякую. Таке вже відбувалося. Якісь ці меми не бананами закидали, я не знаю. Але потім що це означає. Але вони дуже просили мене зняти щось там з цими бананами. Але так сталося, що я ж в театрі. У нас був виступ там новорічний концерт для діток. Ми там співали музику з мультфільмів, і мені створили цей номер з посіпаками, там де вони з цими бананами. І ці банани падали навіть просто зверху. І це якось воно саме відбувалося, знаєте. А я цим заряджаю, якось це така позитивна енергія, і ці меми створюються. А ще був класний мем. Ну, за це ми закрили питання, з цими бананами. Дуже цікаво сталося, і воно все якось відігралося в позитивну таку історію. І мені навіть було смішно. Я дуже сміявся з приводу цього. А другий мем хтось створив. Я не пам'ятаю там чітко, але мені хтось переслав, там щось йде якась така дуже велика боротьба між Ріхел і ви бачили, так? Це дуже, і я такий, це дуже смішно було. Дуже сміявся. Мені здається, коли я дуже гарно сприймаю якусь самоіронію, мені вона дуже імпонує. Я люблю із себе сміятися, робити якісь такі речі, які виставляють неідеальність мого там життя, якихось моїх речей. І це класно. Я люблю над цим сміятися. Але коли це не агресивно, звісно, коли люди починають один одного вже переходять якісь кордони особисті, починають вести себе досить агресивно і висловлювати якісь дуже недобрі речі. Оце вже мене якось лякає, і я це не люблю, тому що ми маємо один одного поважати. Ми всі І вже на таких маємо реаліях якось підтримувати, тому що реалії у нас зараз якось- складні. Добре, і останнє Так. питання, містер Вел. Чи є у містера Вела домашні тварини? Якщо є, то хто? На жаль, в мене немає. Я дуже багато працюю, і я завжди це переживаю. Я думаю над тим, щоб кицьку собі завести, тому що був такий навіть випадок. Мені хотілося, я побачив там на вулиці, і це було ще влітку, напевно, десь Мгм. так на вулиці. І я так щось пройшов, і потім думав. Може повернутися, взяти, чомусь мене якось так, якась енергію відчув цю, але потім повернувся, там вже хтось забрав, я так розумію, думаю, не моє. Можливо, заведу, але поки немає, тому що це велика відповідальність, зараз я за себе відповідати не можу нормально, за свої там дії, але поки нема. Звичайно, це правда. Це велика відповідальність, тому що треба відповідати, знаєте, скажімо, не тільки за себе, а ще й за когось, як то кажуть, приручив, то що треба до кінця з цим бути. Так. Це правильно.
Щиро дякую вам, містер Вел, за ці відповіді, за нашу розмову. І я сподіваюся, що вам також сподобалось, і вони дізнаються ще більше про вас. Ми вже чекаємо на пісні, але це інтерв'ю вийде і так уже, коли будуть пісні спеціально, я так зроблю. Тому, містер Вел, бажаю вам удачі. Звичайно ж, натхнення на нацвідбір, тому що це буде складний шлях. Я думаю, ви вже і зараз помітили, що це складний шлях, це забирає багато часу, ресурсу, ну і загалом сил. А може бути ще більше, тому що у фіналі може статися все, що завгодно. Але, містер Вел, бажаю вам удачі, звичайно ж, перемоги, як і кожному фіналісту я бажаю, і ми вас підтримуємо, єврофани. Скажімо так, правдиві єврофани, які не хейтять, а підтримують учасників. Саме для цього ми і існуємо, і робимо контент, знаєте, саме щоб показати і артиста, ну і, звичайно ж, показати трек, який міг би потенційно поїхати на Євробачення. Ну і, звичайно, дорогі друзі, якщо вам сподобалось це інтерв'ю, поставте, будь ласка, лайк, натисніть дзвіночок. Напишіть, будь ласка, в коментарях приємні слова містеру Велу, це його точно надихне, щоб в фіналі виступити ще краще. Тому що, як ми вже говорили з містером Велом, підтримка людей – це тільки на плюс для артиста. А з вами був Everything, містер Вел. Щиро вам дякую, містер Вел, ще раз за Дякую, інтерв'ю. дякую. І до нових зустрічей!